Місяць тому у Соледарі, що на Донеччині, зупинилося виробництво кам'яної солі. Останній раз готову продукцію з Артем-солі вивезли ще у квітні. Нині ж по всій країні сіль стала на вагу золота. Така ситуація, зазначає директор підприємства, обумовлена постійними обстрілами з боку окупантів та неможливістю вивезення готової продукції залізницею. Були прямі влучання в рудники, матеріальний склад. Виробничий процес неможливий. Ми ж не піддамо людей небезпеці. Тим паче, більшість мешканців Соледара, співробітників «Артемсіль», вже евакуювалися. Більшість працівників адміністрації, ІТР немає на місці. «Артемсіль» забезпечувало продукцією не тільки Україну, а ще Угорщину, Польщу, Грузію, Молдову, Азербайджан та Румунію. Лише минулого року підприємство виготовило понад 2 мільйони тонн солі. Дефіцит пояснюється і закриттям морських портів через блокування їх Росією. Після того, як запоріжцям не вдалося знайти сіль у супермаркетах, вони почали шукати її на базарах. От і нам довелося пройти цей шлях у пошуках дефіцитного товару. І ми його знайшли у рядах запорізьких базарів. За 1 кілограм солі продавці просять від 40 до 50 гривень. Продавчиня одного з магазинів Олена Якимець говорить, що ажіотаж навколо солі триває вже близько тижня. На запорізьких складах її достатньо. Але проблема в тому, що поставники підвищили вартість. Тому не кожен погоджується придбати біле золото за захмарною ціною. Пропала у неділю, а до цього було дуже багато. У нас ціна була, як звичайно, кілограм був 8 гривень, півтора кілограма 12 гривень. І ми за це не переживали. Просто це поставщики роблять, як такий ажіотаж, не знаю. Пані Олена згадує, що десяток років тому вже був штучний дефіцит солі. Однак щойно ажіотаж спав, ціна на продукт стабілізувалась. З цим було 10 років назад така сама ситуація. Да. І як тоді проблема вирішилась? Дуже це не було, її 2-3 неділі, а тоді опять появилась і ціна така сама й стала. Уряд заспокоює українців. Припинення роботи «Артемсолі» не загрожує великим дефіцитом. Про це заявив член Української ради бізнесу Михайло Непран. Запаси солі в Україні є і чималі. Адже такі ж підприємства з видобутку солі є у Дрогобичі та Солотвино, де якість солі, до речі, набагато краща. По-перше, хочу заспокоїти наших слухачів, наших українців, що дефіциту солі не буде. Це перше. Друге, хотів би порадити, ні в якому разі не бігти, не купувати. Це далеко не єдине підприємство, яке є на території України. Крім того, не забувайте, у нас поряд є Польща, з якою у нас дружні відносини, велике родовище солі, бо це одна лінія, яка тягнеться з Прикарпаття. Чим замінити сіль у стравах на час дефіциту, ми запитали у сушефа запорізького закладу Артема Артем'єва. Як зазначає кухар, готувати без солі можна м'ясо, суп та навіть суші. Проблем на кухні не буде, якщо у вас є хоч один із наступних інгредієнтів. У супі можна використовувати сушені овочі, тому що в них немає мало вологи і вони виходять соленішими. Можна заміняти, брати спеції, соєвий соус, допустимо, соуса різні, там кетчупи, майонези, всі вони містять в собі сіль. Ну, ще є гімалайська сіль, морська. А от аби приготувати м'ясо без солі, необхідно до цього замаринувати його у соєвому соусі та додати спеції хандаше. Після чого м'ясо можна смажити на пательні, додавши трохи олії, часнику та розмарину. Кухар запевняє, що такі замінники солі не шкодять продукту, а якщо додати гімалайську сіль чи морську, то страва вийде навіть екзотичнішою. Ми використовуємо морську сіль для засолки риби і в основному всі продукти йдуть для суші продуктів, вони морські, там норі, вони вже в собі містять натрій, і з цього вони типу солені. Так само морська капуста, з такими овочами типу можна заміняти. Наприклад, для м'яса краще навіть таку використовувати морську сіль. А там, ну, для риби, засолки. Тож глобального дефіциту солі в Україні чекати не треба. Наразі одна з великих мереж супермаркетів «Сільпо» вже домовилась про поставки з українськими та закордонними виробниками. Однак, якщо у вас закінчилися запаси білого золота, то можете сміливо використовувати різноманітні спеції. Тетяна Пода, Олександр Гоц, Ілля Гірник, телеканал МТМ.